Вихователі та вихованці дошкільних закладів Ужгородського району вперше відзначили своє професійне свято «День дошкілля». Урочисте відкриття відбулося в будинку культури села Кам'янеця. Почесними грамотами відзначили вихователів та завідувачів дошкільних навчальних закладів району. Узагалі робота вихователя – важка праця, що вимагає насамперед терпіння, кажуть самі педагоги. У нашій роботі неможливо ні спішити, ні, як казати, нервуватися. Нашу роботу треба робити люблячи і дуже спокійно. 4-5-річна малеча досить впевнено почувала себе перед заповненою залою, що свідчило про тривалу і плідну працю вихователів і нянечок. Їх вихованці і співали, і танцювали, і довжелезні вірші декламували. Чапкор почував себе щасливим і відчував своє маленьке «я». Нині в Ужгородському районі більше 40 дошкільних навчальних закладів. Кожен із них працює за певним визначеним планом, але із додачею свого власного креативу. Ми в нашому дошкільному закладі працюємо за програмою новою базовою «Я у світі», але підходимо вже виходячи з індивідуальних особливостей дитини, проводимо заняття цікаві, проводимо ігри, щоб дітям сподобалося на занятті, пов'язуємо їх із іграми, дітки дуже полюбляють. Більшість дошкільних навчальних закладів району переповнені. Про це йшлося під час урочистостей до Дня дошкілля. Не всі бажаючі можуть віддати своїх дітей до дитячого садочка, але вихователі та завідувачі запевняють, сільські ради працюють над цим питанням. Місць вистачає, але справа в тому, що в нашому дошкільному закладі розміщені початкові класи, школа і амбулаторія, лікарська амбулаторія. Місць для всіх не вистачає. На даний час не всі заяви задовільнені із-за того, що приміщення є, але вони зайняті. Отож, перше професійне свято дошкільної освіти відбулося. Тепер подібні свята проводитимуть щорічно, а діти зможуть і наступного року проявити свої таланти.